Восьмеро травмованих вранці у Дніпрі зіштовхнулися приміська маршрутка та вантажівка. За даними рятувальників ДСНС у Дніпропетровській області, ДТП сталося на вулиці Павлова. Водій маршрутного таксі виїхав із центрального автовокзалу у село Прядівка. На віадуці у нього врізалась зустрічна фура. За даними речниці Нацполіції у Дніпропетровській області Ганни Старчевської, водій ваговоза не впорався із керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Постраждав водій маршрутки та семеро його пасажирів. На місці аварії працювали ДСНСники та поліцейські, які з'ясовують обставини автотрощі. Було проведено деблокування постраждалих та передача їх до швидкої медичної допомоги. На місці постраждалих 10 чоловік, які були всі госпіталізовані до міської лікарні. Загиблих немає. В больниці Міщенків 9 утра привезли скорий двох мужчин. Одному 30, одному 29 лет, знаходиться в відділенні нейрохірургії. У них стрясіння головного мозку і рвані рани голови. Їх дообслідують, оказують допомогу, і буквально через кілька днів ми їх випишемо